Я парк на Розумі Ковальці, на Ковальці Ради, це теж вагалу струні. Ви знаєте, що ви порушуєте 152 статті закону України? Навірно, не знаю. Не знаю? Це не закону партію? Ну, я перший раз виїхала. Це дома ось зарізали для себе. І щоб продати, сусіди попросили. Перший раз. А якщо не брати, я тут мешкаю кожного дня? Ні, дівчатка, це може ви мене з кимсь попросили. Ні, я вас не скину. Є домашні, дівчатки, мальчики. Це а вас господарство ну, своє, так. Да. А там по місту ви не могли, ну... В селі його не продаси. Ну, сьогодні ми... перевіряли такі вулиці, як вулиця Новокримська та Фабрично-Заводська, там торгівлі не виявлено було. Поїхали надалі проспект Івана Мазепи, 58, біля ринку та магазину «Варус». Там було виявлено торгівельну точку з продажем м'яса, там сало. Було складено адмінпротокол за статтею 152. Потім далі поїхали на проспект Слобожанський, 76А. Там теж була виявлена точка з продажу м'яса та сала, теж був вкладений протокол за 152 статтею. На вулиці взагалі люди можуть торгувати овочі, фрукти, а на все інше, там, таке як риба, молочка, м'ясо, повинно бути сертифікат. Ну, інспектор взагалі, коли складає протокол, збирає всю цю інформацію, він цей протокол відправляє на адмінкомісію, там, де розглядають адмінкомісія цей штраф. Виставляють, не виставляють. Виходять. Як ви думаєте, саме от коли люди самі виходять без лабораторії дозволів, наскільки це добре чи погано? Негативно відносяться, тому що мало ли як, наприклад, людина чим хворіє, як вона обробляє те, що вона робить. І ну, таке. Не дуже, я вам скажу. Вибирати між звичайним ринком і стихійним. Як вам здається, що краще? Ну, лучше не стихійне, звісно. А чому? Ну там більш якось, більш довір'я. Ну вони зараз навчилися і в селі робити некачественну продукцію. Так що я от зараз йду Петриківка, там от є, посмотрю, там вроді нічого. Так що буває всяке. От тут ці всі магазини покупаю, це не стихійні. Скажи, що ви можете, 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 що